Український гідрометцентр проводить постійний аналіз гідрометеорологічної ситуації. За необхідності прогнози водопілля уточнюються, але поки що великих негативних наслідків не очікується. Лише попереджають про можливість часткового підтоплення понижених прирослових ділянок садово-дачної забудови Київської області. Натомість Ірпінське міжрайонне управління водного господарства інформує щодо весняного повіню на річках Ірпінь та Буча. В цьому році запаси снігу більше, ніж середні багаторічні. Ну, а далі все залежить від того, як будуть складатись погодні умови. Там, де є забудова в межах заплавних земель, ну, звичайно, будуть підтоплення. В цьому році, скоріш, ну, в общем, поки що, на сьогоднішній день, приблизно на рівні 13-го року. Гідрологічні умови, які є, то це приблизно на рівні 13-го року. Дійсно, у котеджному містечку Канадське село вже зараз відбулось відчутне підтоплення території. Та загалом служби, відповідальні за життєдіяльність приірпінських міст та селищ, запевняють, що ситуація під контролем. Начальник управління інфраструктурного розвитку інвестицій та житлово-комунального господарства Андрій Літвинов розповів погляду про ситуацію в Ірпені. Бачили, що випало 20 сантиметрів снігу спочатку, потім 25 сантиметрів знову випало снігу і розуміло, що в один день починає все танути. Дуже багато води збирається, хоча і зробили вже за 2,5, там, за 3 роки більше 20 вулиць ливневої каналізації. В цьому році вже запланували реконструкцію ще 15 приблизно вулиць, і на кожній теж буде ливнева каналізація зроблена. Але розуміємо, що і все ж не можна зробити за день. Тому де такі проблемні місця, ми зараз використовуємо бочку першу, яка відкачує це водоканалу, одну бочку, яка допомагає. У ЖКГ Ірпінь використовує свою теж одну машину, бочку, яка відкачує калюжі. І додатково хочу, до речі, подякувати МНС, які надають особовий склад та помпу свою, яка теж відкачує. За даними рятувальної служби, надмірної кількості викликів останнім часом також не відбувається. Ну, наші виїзди не несуть зараз масовий характер. Я ж кажу, буквально 2-3 рази по Ірпеню виїжджали, по садовій було підтоплення і в Густомелі декілька разів. За словами комунальників, не всі калюжі можливо відкачати помпами. Кожна калюжа має бути, щоб не хапала повітря помпа чи машина бочку, а хапала саме забирала воду, відкачувала, там не менше 10 сантиметрів. І то 10 сантиметрів – це на грані, тобто так вже ну, не дуже добре воно відсмоктує цю воду. От, тому є така, от, така ситуація, і прошу завжди, коли звертаються люди, то звертатися ну, ті саме калюжі, де більше. Бо коли звертаються, ми, наприклад, виїжджаємо на одне, на друге місце, а там просто ну, на 2 сантиметри води, і ми нічого не можемо вдіяти. Технічно відкачати просто немає можливості. Наразі найбільш складна ситуація у Гостомелі. Депутат селищної ради Юрій Марчук вважає, що надмірна забудова призвела до порушення цілісності меліоративної системи. Суть проблеми полягає якби набагато глибше, ніж ми бачимо. Ми бачимо вже наслідки. Причини були закладені там на протязі останніх 15-20, напевно, років. Це, значить, руйнування меліоративної системи. Це, значить, руйнування по селищі дуже багато було всяких таких каналів, які відводили надлишок води. Вони зруйновані, ці місця забудовані. Лівньовки навіть там, де були, нових не збудовано. У Гостомелі найбільш потерпають від підтоплень вулиці Рекунова та Ювілейна. Воно вже 7 років, вже, як я тут живу. Я думав, що тут море розкривається. А як вирішити питання, взагалі тут елементарно прокопати пару метрів. Втім, дренажні системи багатоповерхових будинків поки що справляються з талими водами та опадами. Ось тільки Державна служба України з надзвичайних ситуацій вже попередила, що 17 березня у Київській області очікуються складні погодні умови, а саме сильний сніг та хуртовини. Приріст снігового покриву складатиме 15-20 сантиметрів. Такі погодні умови можуть призвести до порушення руху транспорту, а також ускладнять роботу енергетичної, будівельної галузей та комунального господарства. Ірина Розова, Олексій Гурін, Служба новин, інформаційна агенція «Погляд».